хто винен у смерті. Цієї ночі пожежа в одеському готелі забрала життя двох людей. Займання відбулося ввечері, горів триповерховий будинок. Гасили пожежу близько двох годин. Полум'я охопило площу 2000 квадратних метрів. Що стало причиною жахливої події? Які версії висуває поліція? Дивіться далі. Вулиця Посмітного, Одеса. Близько 9 години вечора до рятувальників надходить повідомлення – горить готель. Увесь дах триповерхового будинку. У вогні люди вистрибують з вікон, рятуючись від смерті. Через 2 години рятувальникам вдається погасити пожежу. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Поліцейські продовжують працювати в забезпеченні публічного порядку. В будинку знайшли двох загиблих. Їх особистості встановлюють правоохоронці. Ще 3 людей госпіталізовані. Один з них досі знаходиться у реанімації. Поліція вже опитала мешканців та адміністрацію готелю для встановлення причини займання. Слідчі розглядають 2 версії. Небережне поводження з вогнем та несправність електрообладнання. В рамках кримінального провадження вже призначено пожежотехнічну та судово-медичні експертизи. Очевидці повідомляють, незадовго до пожежі вони чули сильний тріск, що нагадував звук короткого замикання. За інформацією місцевих ЗМІ, напередодні в готелі лагодили проводку, бо до цього в будівлі були проблеми зі світлом. Наразі триває досудове розслідування. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут».